Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, Радикальна партія підтримує цей законопроект, як всі законопроекти, які спрямовані на збільшення українського експорту, на зміцнення української промисловості економіки, на створення нових робочих місць в Україні і підвищення заробітних плат, доходів українців. Але я хочу наголосити на другому, надзвичайно важливому, стратегічному для українських виробників і експортерів законопроекті. Це законопроект на захист українських експортерів номер 7365, який розроблений командою бізнес-омбудсмена разом з експертами Радикальної партії, внесений до парламенту. Більш того, він визначений прем'єр-міністром як один з 35 провідних законопроєктів в сфері економіки, включений як пріоритет для уряду. І що ви думаєте, чи він винесений в зал на розгляд? Ні. Перший віце-прем'єр Степан Іванович Кубів підписав на нього негативний висновок. Ви тільки подумайте. А знаєте, чому допомагає цей негативний висновок? А тому, що в Міністерстві економіки продовжується шалена корупція і бандитизм, який пов'язаний зі спеціальними санкціями ЗЕД. Що це таке? Це коли можуть за найменше порушення, наприклад, на один день порушили платіж, чи на день пізніше приїхав товар, не лише оштрафувати підприємство, а по суті заборонити йому зовнішньоекономічну діяльність. Це бандитизм, це пограбунок, це корупція, це те, що сьогодні коїться в державних органах влади. І це те, чому ми маємо покласти край, прийнявши закон на захист українських експортерів. Для того, щоб спеціальні санкції ЗЕД застосовувались виключно у випадках загрози національній безпеці. Виключно в порядку, передбаченому Службою безпеки України. Треба перекривати ці корупційні годівниці в усіх органах влади, приймати на захист українських експортерів. Дякую.